Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал Мукбанк Марія Уші, кохані мої. І ви у мені в гостях. Я, кохані, прийшла в спа-церкву. Не хотіла досі втратити так пінкний сонячний день. Поцвічила трошечки, поспацерувала, на лавеці посиділа. Ну і вручила. Оглядом тут і телевізії. Очевидно, кого блогерів своїх. Ну і захотілося щось сладкого. Бачу, є ще мам такі кожені тястка. Маслоничок. Маслонички. Тястка кожені. Ну і з кабушком сіди п'єсами. Все, давай поділися своїми відами. Хто в ті хвилі є, чи обядик, чи якась приконська, то життя вам смачного. Руміш так, як і собі. Кохані, пишіть в коментарях, яка дійсно у вас погода. Чи така сонячна, як в Старгарді? Що готуєте доброго на обід? Чи спацируєте? Чи цвічите? Може, хтось має якийсь роверик до цвічення? Чи якийсь інший тренажер? Може, якесь кріселко до масажу в домку матчі? Пишіть в коментарях. Все є дуже цікаве. Ну, а у нас, кохані мої, коцурки наші посідали. Тигрисик не може себе успокоїти. От. А Латик сидить, тигрисик хіба хоче. Там скочить на гури на шапку і не може. Он скакує там ж. Кохані мої, давно не нагривала вам на мукбанк. Припрашам за то. Якось, кохані, завжди ренькі, як то сімові не доходим. Чотири канали то єднак задужу, кохані. Так, щоб... А по кілька, по кілька фільміків на єдин канал, на кухні, на весело бабусі Маруся нагривам. А хочеться на поради психологічні Марисі щось награти, на АСМР з Марієм, ну то вже облишила мукбанк Марія Уші. Як нагрівася на мукбанку, то, кохані, бач, як файні усяд, а як гайно си положу. Як си нагрівав мукбанк, то інні канали си нам нагріваємо. Але, кохані мої, ти ли понагрівала тих фільміків на кожний канал, вже маті це оглядати, аби си тільки хотіли оглядати. Життя вам мілего вікенду, мілого дня, мілої суботи. Великими кроками зближається маювка, піщі, хто де бенді свінтовав там маювки, от де бенді випочивав, чи на дялці, чи грилю, чи в гості їдете, чи хтось до вас приїде, чи прийде, також піщі, чи до родицю їдете. Всього, чи до своїх дітей, дуже мені цікаво. Дякую за увагу. Залузки, кохані мої, до побачення. Па-па, па, па, кохані мої, па-па.